Вітаю в етері Суспільного. Програма «Сьогодні головне». Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прибув з офіційним візитом до української столиці. Візит проходить у день 30-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Туреччиною та Україною та в межах 10-го засідання стратегічної ради високого рівня. Церемонію зустрічі високопоставленого гостя було розпочато 13 годин в Маріїнському палаці. Президент Туреччини прибув на церемонію зустрічі на 5 хвилин раніше запланованого часу. Пана Ердогана з дружиною зустрічали президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Згодом лідери України та Туреччини вийшли з палацу. Після цього пролунали гімни обох країн, і президенти оглянули стрій почесної варти та привіталися з делегаціями. Ердоган, до речі, привітав українських воїнів традиційним для української армії вітанням «Слава Україні». Тож більш докладно про цей візит, про перспективи, які відкриваються в стосунках між Україною та Туреччиною, ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, а трошки пізніше до нас доєднається Борис Кушнірук, економіст і політичний аналітик. Вітаю вас, пане Іскандере. Добрий вечір. От як ви оцінюєте вже перші такі години цього візиту, тому що оце привітання «Слава Україні», зрозуміло, в Росії це вважається антиросійським гаслом. І такий досвідчений політик, як пан Ердоган, не міг цього не знати. І коли він робить таке вітання на адресу українських воїнів, чи маємо ми считувати це як відповідний сигнал? Ну, действительно, я с вами согласен, что Реджеп Таип Эрдоган — это опытный политик, который уже, скажем, у власти находится достаточно много времени и понимает, что за каждым его выражением или за каждым его словом могут быть очень бурные впечатления, в том числе и пропагандистских российских СМИ. И, кстати, это тоже не впервые, когда Реджеп Таип Эрдоган приветствует украинских солдат «Слава Украины». Я думаю, что таким образом Эрдоган, во-первых, демонстрирует свою субъектность и свое отношение непосредственно к Украине и, соответственно, к украинским военнослужащим. А с другой стороны, дает посыл для самих для Украины, украинских граждан, что Турецкая республика самостоятельно в принятии решений не зависит ни от кого, и таким образом видит партнера Украину. Одна з угод, яка має бути підписана, яка вже анонсована, рамкова угода про співробітництво між Україною та Туреччиною в сфері високих технологій. Вона була ухвалена Кабінетом міністрів вчора, і вона передбачає будівництво в Україні заводу для виробництва турецьких військових безпілотників «Байрактарів» з українськими двигунами. Про це на брифінгу 3 лютого заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Давайте почуємо пана Резнікова, а потім продовжимо. Тими безпілотними дронами, байрактарами різних категорій. Хочу нагадати, що за рішенням турецької компанії, яка виготовляє байрактари, наступне покоління буде використовувати українські двигуни нашого виробництва «Мотор Січ». Тому це вже, по суті, будуть україно-турецькі байрактари з точки зору технологічного наповнення, ну і, відповідно, застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати. Також однією з цитат Олексія Резнікова на брифінгу він заявив про те, що Російська Федерація продовжує мілітаризовувати територію тимчасово окупованого Криму. От, пане Іскандере, на ваш погляд, наскільки є певна стала думка, що Ердоган-Крим, що це питання його цікавить, що воно є ключове, і в принципі по кримських питаннях Україна завжди апелює до нього. Наскільки це
правильна думка покладати на пана Ердогана взагалі опікування Кримським півостровом, зокрема мілітаризацію. На ваш погляд, що може зробити Туреччина з оцими посилами, ну, крім того, що допомогти Україні в її озброєнні? Ну, во-первых, тут Турецкой республике есть прямой интерес по Крыму и по Украине. И я вижу здесь несколько факторов или несколько причин. Но первая причина — это, конечно же, это стабильность в Черноморском регионе и безопасность в Черноморском регионе. И мы прекрасно понимаем, что в Черноморском регионе присутствует как несколько стран-членов НАТО, такие как Болгария, Румыния и Турецкая республика. С другой стороны, те две страны, которые пытаются или хотят стать членами НАТО, это Украина и Грузия. И страна, которая является сегодня антагонистом НАТО. Я бы даже так выразил, учитывая последние события, это Российская Федерация. Понятно, что Турецкая республика, которая как раз находится на границе или на разделе Средиземного моря и Черного моря, и напрямую связана как раз со всеми этими процессами, когда мы в широком плане говорим о стабильности в Черноморском регионе, мы не можем не затрагивать Средиземноморский регион. И поэтому вот те процессы, которые происходят в Средиземном море, в Средиземноморском регионе, как раз-таки там соприкасаются интересы или пересекаются интересы России и Турции. И причем они бывают очень такими конфронтационными, как, допустим, Ливия или, допустим, Сирия. С другой стороны, это первая цель, которую ставит Турецкая республика, и поэтому они выходят различными инициативами, в том числе и перевести или организовать саммит Украина-Российская Федерация на территории Турецкой республики. С другой стороны, инициировать или перенести минские договоренности или соглашения, вернее, или сам процесс соглашений, формат в Стамбул или в Анкару. Таким образом, Турция демонстрирует свою субъектность в этом процессе и заинтересованность в урегулировании вопросов. Второй момент. Турецкая республика, конечно же, очень заинтересована в Крыму и в Украине, потому что изначально Турецкая республика принципиально демонстрировала свою позицию по сохранению поддержки территориальной целостности Украины и безопасности украинских граждан, и в том числе, в первую очередь, татарского народа, поскольку мы все-таки являемся родственными народами с Турецкой республикой, и для турков не безразлично, а для Турции, потому что именно в Турции проживает одна из крупных диаспор татарского народа, которая в том числе имеет определенное влияние на внутреннюю турецкую политику. Третий фактор — это то, что сегодня у Турции появляется все больше возможностей коммуникации непосредственно с Украиной и увеличение экономического сотрудничества. И даже когда мы говорим о Байрактарах, возможность строительства завода по Байрактарам, с одной стороны, на несколько символов. Байрактары являются символами победы в Карабахской войне. С другой стороны, мы четко понимаем, насколько Россия неоднозначно относится вообще к Байрактарам, продаже Байрактаров в Украину. Мало того, это уже совместное как раз-таки сотрудничество в оборонно-промышленном комплексе, военно-промышленном комплексе. И понятно, что президент Реджеп Тайип Эрдоган дал определенный четкий посыл, что это в какой мере не направлено против Российской Федерации, а направлено на экономическое и военное сотрудничество между Украиной и Турецкой республикой. Конечно же, это не очень будет устраивать, но с другой стороны, для Украины полезно. Создание рабочих мест — это использование интеллектуального потенциала Украины, потому что на самом деле на территории Украины еще с советских времен были размещены очень много предприятий военно-промышленного комплекса, и остался тот потенциал, который должен максимально задействовать и максимально участвовать в дальнейшей разработке. Ну и третье — это, конечно же, инвестиции. И поэтому те инвестиции, в которых сегодня нуждается непосредственно Украина. Ну и последний посыл, на мой взгляд, учитывая ту напряженность со стороны вокруг Черноморского, вернее, вокруг границ с Украиной у России, в том числе и усиление военное нагнетание непосредственно в оккупированном Крыму,
Кстати, последние новости. Сейчас активно Российская Федерация перебрасывает Росгвардию на север Крыма, ближе к административным границам с Херсонской областью. И поэтому, конечно же, это не может быть не уделено этому внимания. И основные посылы в том, что, несмотря на все эти угрозы, во-первых, Турецкая Республика хочет быть или инициирует быть посредником. Второе, Турецкая Республика не боится инвестировать в экономику Украины. И третье, укреплять военно-промышленный комплекс в Украине для обеспечения, в первую очередь, защиты. То есть мы видим разные подходы разных стран, членов или участников Крымской платформы, но вот такой подход мы видим со стороны Турецкой Республики, и я думаю, это важно для України в первую очередь. Дякую, пане Іскандере. З нами був Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримсько-татарського ресурсного центру. Додам, що про цю військову угоду, про вироблення турецьких військових безпілотників на українській території з українськими двигунами, про перспективи цієї угоди ми поговорили перед ефіром з військовим експертом Ігорем Казієм, запитали його, як будівництво заводу з виробництва байрактарів вплине на боєздатність української армії. І ось що він нам розповів. Вплине на обороноспроможність держави через те, що у нас з'являться ще одні, будемо казати, заклади для того, щоб навчати людей використовувати байрактари, а з іншого боку у нас з'являється ще спільне підприємство, яке дозволить нам випускати високотехнологічну продукцію. А вже після цього, якщо вони запрацюють в тому штатному режимі, в якому вони повинні працювати, і вони побудуються і будуть відпрацьовувати те, що свою продукцію або навчати реально людей, ми можемо вже казати безпосередньо про обороноздатність Збройних сил України. То сподіваюся, що в випадку з Туреччиною у нас якраз буде певним чином позитив, і обидві сторони зацікавлені в цій продукції і в можливостях по її випуску. Також ми спитали Ігоря Казія про те, в яких ще сферах військового співробітництва Україна та Туреччина можуть мати перспективи. Давайте почуємо, що він нам розповів, а потім продовжимо. Туреччина – це одна із держав, яка протягом дуже короткого періоду зробила дуже велику кількість потужних підприємств по випуску військово-морської продукції. Я би сказав, що тут треба робити свій. Ми можемо сьогодні сказати про місто Миколаїв як виробниче місто. А чи є таких можливостей, чи треба таких можливостей зробити більше, і де, і як їх модернізувати за рахуванням того досвіду, який є у Туреччині. Це перше. Друге, ви не забувайте, що Туреччина – це одна із тих країн, яка, якщо не помиляюсь, почала працювати над такими речами, як створення безпілотних підводних платформ і безпілотних наводних платформ. Тобто і те, і інше дуже цікаво з точки зору того, що ми можемо їх фактично спільно відпрацьовувати тут, в районі, будемо казати, в конфліктній зоні, де вони можуть виконувати певні завдання, певні виправлення проходити. Таким же самим є моментом, коли Туреччина спробувала поставити на безпілотну систему, якщо я не помиляюсь, зброю, нову потужну зброю, це лазерну зброю, чи її називають зброю високої енергетики. Тобто ці речі теж дуже цікаві і повинні вивчатися, яким чином, чи можемо ми спільно, чи не можемо спільно. До нашого етеру долучається Борис Кушнирук, економіст, експерт-аналітик. Вітаю вас, пане Борисе.
Вітаю. Як ви оцінюєте цю угоду щодо побудови заводу по виробництву байрактарів з українськими двигунами? До речі, тут треба згадати, що мова йде про двигуни, які мають вироблятися на українському підприємстві «Мотор Січ». Ми пам'ятаємо величезний скандал щодо спроби росіян через підставні компанії, нібито китайські, купити це підприємство, і там знадобилося в тому числі втручання уряду Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів, щоб зірвати цю угоду. Я хочу спитати вас, чи бачите, пане Борисе, чи бачите ви тут більше економіки чи політики в тому, що ми зараз спостерігаємо навколо байрактарів і «Мотор Січ»? Ну, з «Мотор Січ'ю» ситуація насправді складніша, бо я якраз думаю, що там були інтереси навіть не так Росії, скільки безпосередньо Китаю, які потребує технологій, пов'язаних з виробництвом двигунів для гвинтокрилів. У них немає відповідних технологій, і для них це підприємство було важливо з точки зору саме військово-промислового комплексу, і саме тому це викликало заперечення з боку США. Тобто вони були проти того, щоб Україна передавала таким чином, передала технологічно важливі речі Китаю. І це ще проблема стосунків із Китаєм і США, вона пов'язана з «Мотор Січ'ю», вона не завершилась, тому що для нас будівництво безпілотників – це безперечно важливо, і те, що там будуть задіяні двигуни «Мотор Січ», але для розвитку цього підприємства, якщо ми говоримо про «Мотор Січ», туди потрібно вкладати багатомільярдні інвестиції, доларом виражені, для того, щоб зробити це підприємство ще більш технологічно розвиненим, а для цього потрібні інвестори і для цього потрібно замовлення. І якраз замовлення по безпілотникам, вони безперечно важливі, але це лише частина історії, бо я впевнений, що Україна зацікавлена взагалі в формуванні, я про це колись писав статтю, в вісі Україна, Туреччина, Саудівська Аравія з одного боку, а з іншого боку ще і Україна-Польща. Тобто, от якщо б ми змогли в цьому контексті налагодити співпрацю, то тоді наша авіаційна галузь могла б бути максимально задіяна, бо всі ці країни, Польща, Туреччина і Саудівська Аравія, вони не мають відповідних технологій, які є в Україні, але натомість у них є ринок збуту і є кошти, які можна було б використати для розвитку всієї авіаційної галузі, якщо це було б спільний бізнес, тому що сама Україна не може витягнути настільки капіталоємні і наукоємні технології, тобто це надто дорогі речі. А от за допомогою такої співпраці, от по лінії Польщі, по лінії Саудівської Аравії, Туреччини, це стало би цілком реально, але над цим потрібно дуже ретельно працювати, щоб забезпечити стратегічність функціонування таких підприємств, щоб вони не залежали від політичних змін, які можуть відбуватися в тих чи інших країнах. Одна з 4 угод, яка вчора була підготовлена Кабінетом міністрів спеціально до візиту Реджепа Таїпа Ердогана, це угода про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною. Цей документ опрацьовувався багато років. І от зараз він буде підписаний. Чому, по-перше, чому була така затримка багаторічна, а по-друге, чи дійсно Україні вигідно це співробітництво, тому що зрозуміло, що Туреччина може поставляти в Україну, це і легка промисловість, це і продукція сільгоспгалузі, але що чим Україна може бути корисна Туреччині? Насправді, в чому проблема? А з тим, що, на жаль, українська економіка в силу, скажімо так, не дуже ефективної діяльності можновладців протягом багатьох років. А структура економіки України стала значно примітивніше, хоча потенціал для розвитку високотехнологічних галузей, він ще зберігся, і в тому числі в машинобудуванні. Тому проблема для України полягала в тому, що і залишається в тому, що ми, відкриваючи ринок для Туреччини
ми не впевнені, в якій мірі ми можемо скористатися тими можливостями, які нам дає ринок Туреччини. Тобто для того, щоб цей, позитив спрацював, необхідна велика робота, яка би сприяла би розвитку переробних підприємств, наукоємних підприємств в Україні. Якщо у нас будуть несприятливі умови, а ми, на превеликий жаль, зіштовхуємося з прикладами, коли дії уряду, не дуже адекватні по відношенню до інвесторів, до бізнесів великих, то це, безперечно, провокує те, що в Україні, якщо і чим і займається, то виробництво сировини і її експортом. Тому, на жаль, для того, щоб співпраця, в тому числі в межах зони вільної торгівлі з Туреччиною, була ефективною, як і з Євросоюзом, наприклад, для цього потрібно не просто підписати угоду і думати, що вона сама по собі призведе до збільшення виробництва і залучення інвестицій. Ні, для цього потрібно бути ще створення таких умов і податків, взагалі регулятивних, всіх інших пов'язаних з функціонуванням української економіки, щоб в Україні було вигідно виробляти більш технологічну продукцію і експортувати відповідно країни, якщо в даному випадку ми говоримо про Туреччину, то в Туреччину, але та ж сама історія може стосуватися і Євросоюзу, наприклад, і інших країн, з якими ми підписуємо угоди про зону вільної торгівлі. Ще одна новина. Завтра Володимир Путін має відвідати Китай і заплановані перемовини з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Це буде їхня перша особиста зустріч 2019 року. Говориться, Associated Press пише про те, що мають бути зміцнені особисті відносини, і ключовим фактором буде відновлення партнерства між двома колишніми суперниками-комуністами. От, пане Борисе, як ви оцінюєте цю новину? Тому що ми бачимо, що і Китай, і Туреччина були дотичні, були зацікавлені в нещодавніх конфліктах, в яких приймала пряму участь Російська Федерація, в тому ж самому Казахстані. От що зараз відбувається? Ердоган до Києва, а Путін до Сі Цзіньпіна. Я би не прив'язувався саме до такої, взаємозв'язку, що один туди їдуть. А очевидно, що ми спостерігаємо декілька загальносвітових тенденцій. І вони, на жаль, не обов'язково такі вже позитивні, вони пов'язані з тим, що країни, які мали історію імперську, у них є фантомні болі імперські, і це стосується і Російської імперії, це стосується і Османської імперії, це стосується і Китайських імперій. І вони зараз, скажімо так, в цих країнах посилюються з одного боку авторитарні тенденції, з іншого боку посилюються імперські наративи, імперські амбіції. І тут я тому і казав, що в чому проблема для України співпраці з тією ж Туреччиною, і що важливо напрацювати, щоб, скажімо так, ця співпраця мала стратегічний характер і не залежала від коливань політичних тих чи інших лідерів цих країн. Бо, на превеликий жаль, ці тенденції авторитаризму, вони зараз доволі відчутні в світі, і імперське брязкання зброї, вони, скажімо, стають небезпечними для і світоустрою для України в тому числі. Тому, виходячи з цього, скажімо, для мене очевидно, що якщо ми говоримо про Китай і Росію, то на сьогоднішній момент, очевидно, що це абсолютно не рівноправні стосунки. Китай незрівняно потужніше російської економіки і розглядає її виключно як сировинний додаток. З певними ще напрацюваннями, які залишились в межах Радянського Союзу в сфері ВПК. До речі, я постійно наголошував, що і для України Китай не можна розглядати як стратегічний партнер, тому що, знову ж таки, Китай розглядає Україну виключно як зону реалізації своєї готової продукції. Ніякому іншому якості, по великому рахунку, ми не цікаві. Можливо, ще ми можемо постачати певну сировину, аграрну чи металургійну. Не більше того. Тому, виходячи з цих міркувань,
скажімо так, намагання Путіна заручитися підтримкою Сі Цзіньпіня і взагалі Китаю, це доволі іронічна ситуація, що зараз вони можуть лише, Росія зараз може лише говорячи про свої амбіції, посилатися, ми з Китаєм, тобто не сама Російська імперія, а взагалі, більше посилаючись на Китай, правда, не питаючи у самого Китаю, а в якій мірі він збирається щось робити для Росії, при тому, що в стратегічному плані, знову ж таки, ще там на початку нульових, я пам'ятаю, що російські політики розмову з українськими високопосадовцями абсолютно відверто казали, що вони розуміють, наскільки великою проблемою для них є зростає потуга Китаю, який має величезні імперські амбіції і не приховує, що він вважає, і, до речі, це, на мій погляд, не без підстави. Пане Борисе, в нас дуже мало часу залишається, тому я почула, що ви говорите. Мова йде про те, що росіяни, скоріш за все, втратили інстинкт самозбереження, коли займаються тим, що намагаються загравати з Китаєм. На мій погляд, проблема полягає в тому, що Російська імперія, як така, ще не завершила своє існування, але час її спливає. Дякую. Це цілком очевидно. І тому зараз, що б вони не робили, вони все рівно будуть йти до того, що система розсипається, і такі країни, як Китай, будуть намагатися отримати контроль за значними територіями Сибіру, в першу чергу, бо вважають це своєю територією взагалі. Дякую, пане Борисе. Дуже дякую вам. З нами був Борис Кушнирук, економіст, експерт-аналітик. Я на цьому з вами прощаюся. Нагадую вам про необхідність берегти себе від пандемії, тому що ми бачимо, що хвиля COVID-19 нового його штаму зростає, кількість захворювань. Тож підписуйтесь на наші сторіночки в Фейсбуці, коментуйте і дивіться нас завтра. На все добре.